Христос Воскрес! Вітаємо вас в ефірі католицької програми «Скеля». Ми зустрічаємося з вами в період Господнього Воскресіння, коли Церква перебуває в радості. Цією радістю бажаємо ділитися і ми з вами. Отже, пропонуємо вашій увазі. Боже милосердя в житті Церкви. Країна дитячих мрій. Містечко для дітей-сиріт. Але на початок огляд важливих подій, які відбулися у Львівській та Вселенській церкві за останній місяць. У середу, 22 квітня, отець Федеріко Ломбарді, директор Ватиканського прес-центру, оприлюднив заяву, в якій стверджується про те, що Папа Франциск, отримавши і прийнявши запрошення з боку цивільної влади та єпископату Куби, вирішив здійснити зупинку на острові по дорозі до США. Пригадаємо, що ватиканська дипломатія та Святіший Престол зробили посильний внесок у відновлення спілкування між США та Кубою. Як відомо, головною метою апостольської подорожі до Північної Америки є участь у всесвітній зустрічі сімей у Філадельфії. Також знаємо, що Святіший Отець, крім відвідин Філадельфії, побуває у осідку ООН у Нью-Йорку, виступить перед Конгресом США та здійснить канонізацію апостола Каліфорнії блаженного Хуніперо Серри в Національному санктуарії непорочного зачаття у Вашингтоні. І прости нам провини наші. 31 березня у Львівському музеї історії релігії відбулася духовна зустріч громадськості міста з архієпископом Мячеславом Мокшицьким. Директор музею Орест Малець і представник лицарів Колумба Ігор Чопко привітали митрополита з нещодавним днем народження. На прохання організаторів зустрічі архієпископ Мячеслав Мокшицький розповів про своє священниче покликання, служіння у Ватикані та про святого Івана Павла ІІ, котрий відійшов до вічності 10 років тому. Своїми спогадами і думками про святого Івана Павла ІІ ділились також директор Львівського оперного театру Тадей Едер. Архієпископ Мячеслав Мокшицький відповів на запитання учасників зустрічі. Спогадами поділилися також єпископ-емерит Харківсько-Запорізької дієцезії Мар'ян Бучик. Увечері 1 квітня у Велику Середу, в день спомину Матері Божої Ласкавої, вулицями Львова від митрополитчої базиліки до санктуарію святого Антонія Подуанського пройшла велелюдна хресна хода, яку організовують отці-францисканці. Священники, монахи і монахині, семінаристи та вірні з усіх парафій міста зібралися у катедрі, де святу месу очолив архієпископ Мячеслав Мокшицький. Співслужили єпископ сеньор Мар'ян Бучик і генеральний вікар Львівської архідіецезії отець Інфулат Юзеф Павлічик. В основу розважань хресної дороги була покладена тема «Року богопосвяченого життя». На завершення архієпископ Мячеслав Мокшицький подякував усім присутнім за участь у хресній ході та спільну молитву. Завдяки історичному візиту папи Івана Павла ІІ в червні 2001 року в Україну львівська міська влада дозволила будівництво костелу в Рясній на передмісті Львова. Зазначив у своїй проповіді єпископ сеньор Мар'ян Бучик, котрого архієпископ Мячеслав Мокшицький уповноважив очолити 11 квітня відпустову святу месу в тамтейшій парафії Божого Милосердя та посвятити пам'ятник святого Івана Павла ІІ. Єпископ Бучик також пригадав, що Святіший Отець подарував для цього храму образ Божого Милосердя, який він отримав дар від паломників. Разом із єпископом Бучиком співслужили священники міста на чолі з львівським деканом, отцем-прелатом Яном Нікелем. На відпуск прибули численні вірні з різних парафій Львова. На урочистості були голова Федерації польських організацій в Україні Емілія Хмельова і генеральний консул Польщі у Львові Ярослав Дрозд. Співав хор університету третього віку. Після церемонії відкриття пам'ятника за участю пані Емілії Хмельової і отця Віктора Пальчинського єпископ Мар'ян Бучик, отець прелат Ян Нікель і отець Віктор Пальчинський освятили фігуру святого Івана Павла ІІ. До присутніх звернувся зі словом фундатор пам'ятника пан Геллер, котрого посол Ярослав Дрозд удостоїв пам'ятної медалі Генерального консульства Польщі у Львові. Парафіяни представили присутнім композицію про життя святого Івана Павла ІІ, а на завершення запросили всіх на спільний почастунок. У неділю 19 квітня Львівська митрополитча базиліка вітала братів зі спільноти ТЗ з усієї Європи.
котрі прибули в Україну в паломництво до віри. Після Києва брати приїхали також до Львова, щоб свідчити Христа Воскреслого. На початок святої меси хрест святого Франциска, який був написаний іконописцями школи Радруж для парафії святого Івана Павла ІІ, внесли брат Георг та семінарист Максим з вищезгаданої парафії. Разом з презвітерами, котрі співслужили святу месу отцем Іваном Годоновичем, вікарієм катедральної парафії та отцем Григорієм Драусом, у презвітерії був присутній брат Георг. Архієпископ Мечислав у своїй гомілії, зокрема, сказав: «Сьогоднішня неділя є особливим днем зустрічі з Богом, але іншим, ніж людьми. Приймаємо в гостях братів і сестер, які прибули до нас з добре знаною у всьому світі місцевості та й землі. Екуменічна спільнота з такою ж назвою є для світу знаком єдності між різними традиціями і віросповідуваннями, а тим, хто їх єднає, є сам Ісус Христос, Спаситель світу. Сьогодні разом вслуховуємося в Боже Слово, яке стимулює нас давати свідчення відносно Господу, яке повинно нас чинити особливими у сучасному світі. Це велика радість для нас, браті і сестри, і молодих людей з Європи, хто приїхали до Львова з нами суботні ранку, бути з вами тут, на катедральній, Латинській катедральній собор в Львові. Я хочу сказати дякую за теплий прийом, за слово ваше, за свідерство, свідерство християн в Україні, за вашу віру і надію і молитву, як паломники. Паломники, хто приїхали з всієї Європи, ми хочемо поділитися радість Воскресіння Господні з вами, з християн, з різних церков тут в Україні. Молодіжний хор митрополитчої парафії прикрасив літургію співами канонів ТЗ. Квітня у семінарії в Брюховичах проходила зустріч з'їзд семінаристів з усієї України. На зустріч прибули семінаристи зі Львова, Городка, Києва, Вінниці та Ужгорода разом зі своїми ректорами та вихователями, але також і з єпископами своїх діецезій. З цієї нагоди урочисту святу месу у митрополитчій базиліці очолив львівський митрополит архієпископ Мечислав. Разом з ним Євхаристію співслужили єпископ діецезії, архієпископ Київсько-Житомирський Петро Мальчук, єпископ Луцький Віталій Скомаровський та єпископ Кам'янець-Подільський Леон Дубравський. Також служили за вівтарем єпископ-помічник львівської архідіецезії Леон Малий, єпископ-емерит Харківсько-Запорізької дієцезії Мар'ян Бучик та генеральний вікарій львівської архідіецезії отець Інфулат Юзеф Павлічик. Всечесні отці, ректори, вихователі, дорогі семінаристи, сердечно вітаю вас у нашій львівській катедрі, яка вже понад 600 років є центром релігійного життя нашої архідіецезії і митрополії. Місце освячене Божою присутністю, молитвою мільйонів людей. Воно є теж свідком багатьох історичних подій. Сьогодні ми з вами пишемо нову сторінку історії. Адже наше покликання і сказане Господу так навіки викарбовується в діяннях людства.
Наслідком вашої позитивної відповіді на Боже покликання є розпочата формація в духовній семінарії. Цими словами розпочав свою гомілію митрополит Мячеслав Мокшицький. Митрополит Львова у слові до зібраних також казав, що священство має будуватися на чотирьох важливих елементах. Для цього потрібно, щоб священство будувалося на чотирьох важливих елементах. Людська формація. Вона має на меті навчити жити так, як Ісус. Другим елементом формування молодого семінариста є духовна формація. Кожен з нас є покликаний до того, щоб відновитися з води і духа і стати сином у синові. Ціллю цього етапу формації є теж навчити вихованця бачити Христа в людях, які його оточують, а тим самим майстерно і великодушно їм служити. Третій етап – інтелектуальна формація. Вона веде до глибокого пізнання і розуміння нашої віри. Вивчення філософії має на меті допомогти алумнові збагатити інтелект, поглибити прагнення пізнання правди, які мають провадити його до переконання, що це не людина є творцем правди, а що дана вона нам найвищою правдою, якою є сам Бог. Душпастирська формація. Вона має на меті, щоб кандидати до священства через служіння були співучасниками любові доброго пастиря Ісуса Христа. Після літургії слова усі зібрані відновили обітниці святого хрещення, запаливши свічки від пасхальної свічі. Після євхаристійної літургії архієпископ Мячеслав прочитав молитву ввірення семінарій та семінаристів, а також всіх священників під покровом Матері Божої Милостивої, прекрасної зірки міста Львова. На завершення святої меси перед благословенням, тримаючи в руках запалені свічки, владики, священники та семінаристи відспівали суплікацію «Святий Божий, святий кріпкий, святий безсмертний», яку завжди вірний люд заносить до Бога у скрутних ситуаціях та під час воєн. Всі молилися про Божий тривалий мир на Україні і припинення війни. Милосердя – це головна опора, яка підтримує життя церкви. Такими словами можна підсумувати буллу папи Франциска про проголошення надзвичайного святого року милосердя, що відбулося 11 квітня в надвечір'я неділі Божого милосердя. З цієї нагоди в першому нашому сюжеті ми попросили отця Олександра Кусого розповісти про історію культу Божого милосердя у Львові. Свято Божого милосердя відзначається другої Великодньої неділі, тобто наступної неділі після Пасхи. Його встановив святий папа Іоанн Павло ІІ в день канонізації сестри Фаустини 30 квітня 2000 року. Це свято встановлене в церкві, не виходячи з традицій віри чи рішень єпископів. Такого свята побажав сам Господь Ісус, який виразно об'явив свою волю святій сестрі Фаустині. Бажаю, щоб перша неділя після Пасхи була святом милосердя. Свята Фаустина Ковальська зробила все, що залежало від неї, переказала цю волю Господа своїм сповідникам і молилася за сповнення волі Божої. Откровення про Боже милосердя були Божою відповіддю, потіхою та підтримкою для людей, яким у ХХ столітті випало чи не найбільше за всю історію геноциди різних народів, дві світові війни і також тоталітарні режими. Об'явлення простій польській сестрі мали переказати світові надію та втіху. То не Бог усіх карає, то не Боже лихо над людством. Бог у час важких випробувань посилає звістку про своє милосердя і запрошує всіх черпати з цього джерела. Я хочу, щоб свято милосердя було порятунком і притулком для всіх душ, а особливо для нещасних грішників. У цей день відкриті глибини мого милосердя. Я виливаю ціле море благодати на душу, яка наближається до джерела мого милосердя. Та душа, яка цього дня приступить до сповіді і святого причастя, дістане повне відпущення гріхів і вибавлення від кари. Ми знаємо, що коли було об'явлення сестрі Фаустині, це об'явлення було 22 лютого 31-го року в Полоцьку.
І сестра Фаустина в своєму щоденнику писала дуже детально, як Господь, як він виглядав. І тими образами, які були пізніше створені Євгенієм Казимировським, пізніше знаний такий образ, який є в сантуарії в Лагівніках, в Кракові Лагівніках, в каплиці сестер Матері Божої Милосердя, зробив такий художник, вже пізніше після Казимировського, Адольф Хила. Як всі знаємо, що Папа Римський Франциск оголосив 2015 рік роком Божого Милосердя. Ми знаходимося в кафедральному соборі, за нами є найстарший образ, який знаходиться на Україні, бо тут настоятель кафедрального собору Ястремський привіз цей образ з Вільна в 1945 році. Від цього часу завжди він знаходився в кафедральному соборі. І цей священник започаткував неостанну новену до Милосердя Божого, яка триває до сьогоднішнього дня. Кожен четвер тут в кафедральному соборі ми бачимо більшу кількість, ніж зазвичай, людей. І це видно, що люди мають особливий молебень до Милосердя Божого. Особливо вшановують цю правду, що Бог є милосердний. Історичний факт того, що в міжвоєнний час чи післявоєнний час столиця апостольська заборонила тимчасово цей молебень, не визнавався Ватиканом. І у Львові завжди тривало цей молебень, тому що в цей час комуністичний просто не дійшла ця інформація до Львову. І теж завжди тут цей молебень до Милосердя Божого тривав. Напевно, першим, хто привіз, це знову згаданий цей настоятель Ястремський, він зустрічався з сестрою Фаустиною Ковальською святою, і вона йому говорила про це милосердя. Знаємо теж з оповідання, які є живі між парафіянами, бо священник цей помер в 66-му році, що старші люди згадують цей час воєнної нестабільності, що буде зі Львовом, що буде з парафією. Те, що ми переживаємо теж зараз на Україні, що з нами буде, що спричиниться війна. І завжди отець Ястремський відповідав прекрасно. Буде Боже милосердя. Та? І це він неостанно це повторював. Що буде? Буде Боже милосердя. Церква мусить звіщати Євангеліє в убогості. І той, хто звіщає іншим добру новину про Ісуса, повинен мати за ціль полегшити злидні найубогішим, при цьому ніколи не забуваючи, що це є ділом Святого Духа, а не людських зусиль. Так одного разу під час проповіді на Святій Месі висловився Папа Франциск. В наступному нашому сюжеті ми покажемо вам один з конкретних проявів милосердних діянь у церкві. Країна дитячих мрій – так назвали дитяче містечко для влаштування дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, яке релігійна місія Caritas Spes Львівської архідіецезії Римсько-католицької церкви створила в селі Пнікут Мостиського району Львівської області. Напередодні Великодніх свят 27 березня митрополит Львівський архієпископ Мячеслав Мокшицький посвятив там п'ятий з черги будинок сімейного типу. Звертаючись до присутніх, архієпископ Мячеслав, між іншим, сказав: «Ми можемо прочитати, що Ісус під час свого життя багато уваги присвячував дітям. І дуже тішуся, що ми церква, ми тут всі присутні дітьми церкви, можемо це продовжувати. І за цю гарну ідею, за це містечко. Я дуже вдячний нашому директорові Карітасу, Чемпу Єславові, і вам всім людям доброї волі, які йому в цьому допомагаєте. Особливий спосіб також всім батькам, які виразили свою готовість, щоб взяти опіку над тими дітьми. Хочеться побажати і привітати з такою черговим кроком до здійснення мрії, які 5 років тому ми зустрілися з отцем Дорошем, і він розказував дуже гарно це все. Але
складно було повірити, що це можна зробити, реалізувати. Я хочу сказати словами нашого головного спонсора цього проєкту, це фонд доктора Степича, коли він, будучи тут, сказав, я хочу, щоб ці діти посміхалися. І я тут не вперше, і я бачу дійсно, що ці діти стають усміхненими, привітними, добрими, відкритими. Це, напевно, це головне, для ради чого це все робиться. І повірте, що це не можна замінити нічим. Господи Ісусе, Ти увійшов у дім Закхея, прийди до нас із своїм благословенням. Містечко «Країна дитячих мрій» в Пнікуті, в якому зараз функціонує 5 будинків і проживає 50 дітей. Все почалось від моменту, коли я працював ще років 12 тому в Катедральному соборі у Львові, де приходили діти бідні, потребуючі, просили їсти, просили одягу, просили помитись, бо так треба було. Від того я задумав, щоб зробити таке місце, де би діти могли постійно перебувати, проживати, виховуватися в духу моральності, в духу совісті і йти добрим шляхом. І скільки дітей зараз тут перебуває? Так, як я сказав, в дитячому нашому містечку зараз проживає 50 дітей в 5 будинках, по 10 дітей в кожному будиночку. Хто посприяв тому, щоб це функціонувало таке містечко? Перш за все, благословіння нашого архієпископа Мокшицького. І з того все почалось. Далі ми шукали помаленьку інвесторів. Перші будинки будували власними зусиллями, потім нас підхопили великі організації благодійні. Найбільшим донором, який є на сьогоднішній день, це є Stapage Fund Raiffeisenbanku. З Відня безпосередньо, з Австрії, йшли кошти. І до сьогоднішнього дня ми з ними дуже сильно співпрацювали. На цьому ми завершуємо нашу передачу. Це був черговий випуск католицької програми «Скеля». Зустрінемося з вами через місяць на телеканалі ZIK, а всі попередні програми ви зможете переглянути у мережі інтернет. Просимо вас про молитву за мир та спокій в Україні. Залишайтеся з Богом. Христос Воскрес!